Вітаю, «Київ-20». В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Вілиш. Триматися за гривню. Чи варто радіти курсу 25 і чи подорожчає долар до кінця цього року? Кров і гільзи. Приватні охоронці влаштували перестрілку у столиці. Чим завершився інцидент? Гроші народові. Дональд Трамп хоче знизити податки в Америці. Якими наслідками лякають економісти? Гарячий відпочинок. У Туреччині лісові пожежі підступають до популярних курортів. Чи треба скасовувати відпустки? Перестрілка у столиці. Уночі у Голосіївському парку не дійшли згоди представники муніципальної та приватної охорони. За словами очевидців, конфлікт розгорівся, коли представники міської охорони підійшли до гурту невідомих молодиків у чорному. Зав'язалася бійка. Охоронці застосували травматичну зброю. Як наслідок, двоє людей поранено. Частину учасників стрілянини вже затримано. Хто відкрив вогонь, першим встановлюють правоохоронці. Зловмисники з місця події в основному порозбігалися. На місці перебували представники муніципальної охорони, які надали необхідну інформацію для розшуку правопорушників. Зараз вирішується питання про затримання п'ятьох із них у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відзначимо, що ці люди мають теж тілесні ушкодження, їм зараз надають необхідну медичну допомогу. Також на місці проведення слідчих дій перебувають їхні адвокати. Верховна Рада вже другий тиждень працює достроково. Сьогодні відбулося чергове засідання депутатської групи. Цього разу долучилися представники усіх парламентських сил. Про що домовилися, знає Юлія Жешко. Хоча підготовча депутатська група парламенту збирається вже не вперше, на порядку денному все ті ж питання. Одне із них – розподіл місць у сесійній залі між партіями. Із цього і розпочалась перша частина засідання у Верховній Раді без камер. Ну, 10 часов місця ділили. Кто где сидит, где зад чей приземляется. Это очень важная, серьезная тема. Ее обсуждают уже неделю. Такое дело. Юзику отдельный стул сделали. Вот. Что касается того, что сейчас будет, ну опять вот они до сих пор не могут сказать, что они готовы отдать. То есть есть закон Украины, который, в общем-то, новая власть обещала придерживаться. По этому закону мы, например, получаем 3 комитета. 2 комитета получают, там, Порошенко, 2. Ну, то есть, это все расписано, это не надо сидеть гадать. На это надо было потратить 30 секунд времени. Вот закон, вот комитеты. Ну, вот видите, сидим сутками, выясняем неизвестно что. Однак місця розподілили досить швидко і цю тему остаточно закрили. Таким чином, більше ніж 250 крісел у сесійній залі, усі перші місця перед трибуною займуть «Слуги народу». Опозиційна платформа «За життя» залишається на своєму місці у лівій частині зали. Партії ЄС віддали праву частину, але трохи посунули назад. А «Батьківщина» та «Голос» ділитимуть між собою середню частину зали. Другий блок питань розглянули теж без камер. Він стосується складу комітетів. Тут думки політиків розділилися. Ми запропонуємо своє бачення щодо керівництва, щодо голів, заступників, перших заступників та заступників комітетів, виходячи з тієї пропорції, що представників політичної партії «Слуга народу» в майбутньому парламенті 9-го скликання буде 60%. Я думаю, що там теж будуть представники опозиційних політичних сил. І в керівництві теж майбутні фракції повинні делегувати одного з своїх депутатів до кожного комітету. До кожного. Це закон. Не ми приймали ці закони, не нам їх порушувати. В системі пріоритетів, яку запропонувала сьогодні монобільшість, ми бачимо, що інтеграція до Європейського Союзу взагалі в пріоритеті не знаходиться. Я поясню, що я маю на увазі. Сьогодні було запропоновано, що комітет з питань європейської інтеграції має складатися всього 7 людей, тобто мінімальна кількість. Звичайно, комітет з бюджету 31, аграрна політика 31, податкова митна політика 31. Як доходимо до європейської інтеграції? 7 людей. Це є неприйнятна позиція. Та дискусії стосувалися не лише кількісного складу майбутніх комітетів, а й того, хто їх очолюватиме. Нас розчарувало те, що в комітеті по правам чоловіка, реінтеграції Донбасу і Криму, національних меншин і міжнаціональних відносин аж 13 депутатів предложено. Тобто 3 рази менше, ніж в тому ж комітеті аграрної політики. Ми заявили бажання і претензії на 3 виключно опозиційних комітети. Це
комитет по вопросам свободы слова, правда, уже информационную политику убрали в мегагуманитарный комитет. Мы хотим посмотреть, под кого этот комитет сегодня делается. Кроме этого, мы претендуем на регламентный комитет и на комитет з прав человека. Врешті, у питанні щодо складу комітетів компромісу не дійшли. Остаточні пропозиції представники «Слуги народу» пообіцяли надати вже завтра до обіду. Рішення ж, ймовірно, ухвалять вже на першому засіданні парламенту. Ну, власне, перше робоче засідання буде 29 серпня, окрім урочистого засідання, з якого починається день. Далі буде вже розглядатися питання порядку денного. Я думаю, що навіть перші результативні певні рішення будуть прийняті 29 серпня. А на сам кінець у партії влади запевнили, місце для преси в парламенті теж буде. Попри сьогоднішню відсутність на засіданні ЗМІ, обмеження доступу журналістів не буде. Ми домовились проводити в закритому засіданні. На жаль, під камери в роботі груп більше політики, аніж ефективної праці. Ми зовсім не збираємось зменшувати присутність ЗМІ в Верховній Раді України. Все, дякую. Дмитро Разумков закликав дочекатись голосування в сесійній залі, де народні обранці мають остаточно вирішити ці та низку інших питань. До того ж, пообіцяв, що опозиційні сили обов'язково отримують свої місця у керівництві Верховної Ради. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Опозиція претендує на комітети, які контролюватимуть діяльність влади. На цьому наголосив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Він переконаний, що влада повинна відчувати відповідальність перед суспільством і сприятиме цьому саме професійна робота опозиції. На самом деле есть закон по регламенту роботи Верховного Совета, в котором чітко сказано, що по квотному принципу выделяются роли в комитетах, и исходя из этой квоты мы претендуем на 12 руководящих должностей. Значит, 3 руководителя комитета, 3 первых заместителя, 3 заместителя и 3 секретаря. Это даст возможность, комитеты, естественно, те, которые влияют на положение дел в стране. Мы оппозиция, мы претендуем на комитеты контроля за властью, и это даст возможность этой власти чувствовать ответственность перед обществом. Мы ничего лишнего не требуем, мы требуем то, что положено оппозиции. В том числе и принятие закона об оппозиции, потому что сегодня не урегулирован этот вопрос, и это вносит сумятицу в политическую жизнь страны. Но это не первоочередной закон. Первоочередные – это те, которые требуют люди. Это социальная поддержка, остановка войны, восстановление реального сектора економіки, то есть все то, що дійсно жизненно важливо для України. Визначаються із керівними посадами також і у Бельгії. Там готуються запропонувати кандидатуру нового представника Єврокомісії. Ним може стати нинішній очільник дипломатії країни Дід'є Рейндерс. Що його призначення може означати для Києва, розкаже Олена Зоріна. Хто він, наступний єврокомісар від Бельгії? Це питання після виборів нової очільниці Єврокомісії не втомлюються задавати ні журналісти, ні експерти. Однак офіційний Брюссель витримує паузу, хоча не без інсайду. На шпальтах сьогоднішніх бельгійських газет нарешті з'явилося ім'я ймовірного представника. Це Дід'є Рейндерс, нинішній очільник Міністерства закордонних справ країни. Його поза очі називають інформатором короля, адже саме Рейндерс є посередником у формуванні нового федерального уряду. За даними видання СУАР, бельгійський уряд готується назвати саме ім'я Рейндерса – майбутньому голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Надійне джерело запевнило нас, усе складається на користь Дід'є Рейндерса. Хто знає, той розуміє, неписано правило після Маріан Тіссен від нідерландської партії «Християнські демократи» і «Фламандці» настала черга франкофона. Дід'є Рейндерс, що називається справжній дипломат, відомий неоднозначною позицією щодо Росії. З одного боку, його називають лояльним до Кремля. Він, до прикладу, виступав за повернення російської делегації до Пар'є. А з іншого, підтримує антиросійські санкції, деокупацію Криму і наполягає на виконанні Москвою мінських домовленостей. Рейндерс не раз підтримував Україну в конфлікті з Росією і навіть запровадив у Бельгії програму лікування наших військових.
Утім, його кандидатура не єдина. У Брюсселі не відкидають. Нинішня представниця Маріан Тіссен може продовжити свою каденцію. Та час грає не на користь Бельгії. Країні лишається менше як тиждень на роздуми. І що більше тут думають, то менше шансів отримати серйозний портфель. Із Брюсселя Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Фіналізували угоду про зону вільної торгівлі Україна та Ізраїль. Очільники урядів обох країн вже назвали її економічним безвізом. Сподіваються на збільшення товарообігу. Подробиці далі. Офіційна зустріч у неформальній обстановці. У конференц-залі одного із столичних готелів український прем'єр-міністр Володимир Гройсман поспілкувався зі своїм ізраїльським колегою. Сьогодні ми маємо абсолютно нові можливості, які саме відкриють тим, щоб зняли бар'єр. Сьогодні кожен громадянин України або Ізраїль може відвідувати дві країни. І це розпочався новий етап взаємовідносин. Зараз ми фактично запроваджуємо економічний безвіз, коли наші товари, наші економіки будуть більше інтегруватися. І головне, що вже зараз можливо розширювати зону вільної торгівлі. Йдеться про підписану напередодні угоду про зону вільної торгівлі. Документ планують ратифікувати уже у вересні після обрання нового складу Кабміну. Втім, за словами урядовців, активізувати співпрацю між країнами необхідно якомога швидше. Ми, безумовно, хочемо посилити співробітництво з вами. Про це говорили вчора з президентом Зеленським та з іншими посадовцями. І ми зробимо цей важливий крок. Розширимо угоду про вільну торгівлю між нашими країнами. Також працюватимемо над створенням спільних підприємств. Партнерство України та Ізраїля сприймається як природний союз. Про це зазначають і політики, і дипломати, і представники бізнес-кіл. Ми можемо збільшувати наші товарообіг. Ми потрібні один одному. Агропромисловий сектор, енергетика, машинобудування, новітні технології, інновації – це все те, де ми можемо бути спільно, використовуючи наші таланти і досвід, який вже є в державі Ізраїль, бути сильнішими. Це не просто партнер, а естественний партнер України. Во-первых, у нас полмиллиона жителей выходцев из Украины. И такая судьбоносная ситуация мало с какими странами существует. Это этап, который переводит отношения из количественных в качественные. Перехід на якісно новий рівень відносин уже найближчим часом мають відчути представники агросектора, енергетики, машинобудування та хай-тек індустрії. В уряді ж обіцяють розширювати співпрацю і в інших сферах. Юлія Жашко та Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Стрімке злет чи поступове падіння. Уже другий місяць українська гривня дорожчає. Чиновники вихваляються успіхами, а от деякі економісти застерігають, що радіти передчасно. Тож яким буде курс восени? З'ясувала Ірина Баглай. Стабільне літо. Чи не вперше у сезон відпусток національна валюта зміцнюється вже другий місяць поспіль? Подорожчання гривні у Нацбанку пояснюють попитом на українські цінні папери. Ми бачимо велике збільшення попиту нерезидентів на українські активи, перш за все на ОВГЗ. Це достатньо структурний фактор вже. Коли інвестори бачать нормальну макроекономічну історію України, вони бачать перспективи, вони бачать заяви політиків щодо реформ, і вони хочуть якби зайти в цю країну для того, щоб отримати довгостроковий прибуток. На укріплення гривні позитивно впливає і приток валюти від українців-заробітчан. За підрахунками аналітиків, цього року надходження зростуть чи не на чверть. На стабілізацію зіграла і висока врожайність. Вже зараз відбувається експорт цих ранніх зернових, який дає порівняно з минулим роком теж рекордно врожаєм десь по 100 мільйонів доларів в місяць. Ну, для українського валютного ринку це суттєва сума. За останні місяці сума інвестицій в Україну зросла до 92 мільярдів гривень. Утім, економісти застерігають, гроші від продажу облігацій державної позики доведеться повертати ще й з відсотками. Україні приходиться платити за це дуже високі процентні ставки. Іноземні інвестори отримують не менше 20-25% годових в доларі. Понятно, що вони будуть ізъяті із госбюджету, від налогоплательщиків, тому що за них в итоге платит Минфин. Правительство получило 3 миллиарда долларов безо всяких обязательств. Есть скрытая угроза для валютного курса гривны. Есть явное отсутствие стимулов к проведению реформ. И если не будет
все-таки реформ, то расплата за выданный аванс будет в следующем году уже, скорее всего, достаточно жесткой. Не поділяють оптимізму українських банкірів і в МВФ. Згідно останніх прогнозів від фонду, до кінця року курс долара може зрости до 28 гривень і 68 копійок. Утім, це лише приблизний прогноз, заспокоюють економісти. Незначного подешевшення національної валюти можна очікувати вже у найближчі тижні, коли імпортери почнуть закуповувати товари за кордоном і тим підвищувати попит на долар в країні. Утім, головне, наголошують аналітики, аби Україна показувала інвесторам, що й далі йтиме курсом реформ. Це запорука довіри бізнесу. Ірина Баглай, Сергій Коваль, подробиці телеканал Інтер. Народний депутат Сергій Каплін вимагає зменшити зарплати полтавських чиновників. Політик вже подав позов до суду. Наголошує, що керівники міста щомісяця отримують щонайменше 50 тисяч гривень. А от витрати на поточні міські потреби навпаки зменшують. Зупинили будівництво дитячого садка та скасували обіди для учнів початкових класів. Це, на думку Капліна, неприпустимо. За позовом нардепа суд вже відкрив провадження. Середня заробітна плата реальна у місті 5 тисяч гривень, середня пенсія реальна у місті 2 тисячі гривень. Секретар міської ради і заступник міського голови, заступники міського голови отримують в середньому по 50-60 тисяч гривень. Це у 25 разів, підкреслюю, у 25 разів більше, ніж пересічний простий громадянин, які, до речі, ще із своєї кишені, із цих нещасних 5 тисяч, із цих нещасних 2 тисяч пенсії, через податки утримує цього міського голову, утримує цього заступника або секретаря міської ради. Переймається зарплатами і президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп обіцяє підвищити доходи американців, знизивши податки. А от деякі експерти стверджують, що підвищити хазяїн Білого Дому хоче тільки власні рейтинги перед виборами. Більше у сюжеті Дмитра Нопченка. У пресі все більше прогнозів. Мовляв, світ на порозі нової кризи. І щоб уже зараз її не допустити, Дональд Трамп звично пропонує нестандартні заходи. Різко знизити податок з зарплат американців. А значить люди, особливо середній клас, стануть більше отримувати, більше витрачати. Це спричинить підвищення продажів, зростання виробництва, а отже і піднесення економіки загалом. Податок із зарплат у Сполучених Штатах і без того невеликий. Із кожних 100 доларів американець має віддати державі лише 6,20. Втім, Дональд Трамп вважає, що і цього забагато. І податок треба знизити до 4, а то і до 3%. Тобто отримав 100 доларів зарплати, віддай державі лише 3. Звучить красиво, але навіть це лякає економістів. Поспішили заявити, мовляв, це розорить програми медичного та соціального страхування, для яких саме із зарплат йдуть відрахування. Не дорахується мільярдів, пише сьогодні «Вашингтон-Пост». Але критики забувають при цьому, що на такий самий крок вже наважувався Барак Обама. У 2011-му, тимчасово знизивши ставку і повернувши згодом звичайні податки. І тоді говорили, мовляв, це допомогло. У Білому домі плани урізати податок із зарплат підтвердили, ось тільки деталі поки що не повідомляють. Одночасно в оточенні президента розповідають, він останніми тижнями постійно зустрічається із бізнесменами, запитуючи лише про одне – як запобігти спаду. І медіа зараз задаються питанням, оскільки сам особисто Дональд Трамп вже переймається протидією можливій кризі, то наскільки вона реальна і наскільки близько? Сигнали дійсно викликають занепокоєння. Уперше з часів світової економічної кризи 2008-го виник перекіс у ціні американських держоблігацій. За даними CNN, він передував усім рецесіям у сучасній історії. Торговельна війна з Китаєм, перегляд американських угод з союзниками – все це теж не додає стабільності. Так що криза повернутися може. Але «може» зовсім не означає «повинна». З Вашингтона Дмитро Новченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Винахідника формули «Роттердам плюс» Дмитра Вовка залишили на волі. Його звинувачують, я нагадаю, у створенні величезної корупційної оборудки та у тому, що він завдав державі мільярдних збитків. Рішення сьогодні ухвалив Солом'янський суд столиці. Деталі – далі. Винахідника формули «Роттердам плюс» не візьмуть під варту. Солом'янський районний суд відмовив САПу і клопотання арештувати Дмитра Вовка. Хоча за припущенням прокурорів, корупційна схема колишнього голови НКРКП завдала збитків державі більше, ніж на 18 мільярдів гривень. Ми не згодні з цим рішенням суду. Я скажу, що будемо подавати апеляцію 100%. Ми надали слідчому судді докази того, що Вовка оголошено в міжнародний розшук.
що він ухиляється від органів досудового розслідування, ухиляється відповідно від кримінальної відповідальності, і тому ми просили обрати, не застосувати, а обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для забезпечення його розшуку та доставки до України. Ви знаєте, де зараз знаходиться ваш клієнт? Ні, наразі ми не знаємо. Суд прийняв законне, обґрунтоване повністю правове рішення, а не пішов на поводочці, і політичне рішення не було прийнято. А також вважаємо, що стороною обвинувачення не було доведено знаходження Дмитра Вовка в розшуці. Самого Вовка на засіданні не було. За версією звинувачення, він переховується від слідства. На своїй сторінці у Фейсбуку винахідник формули «Роттердам Плюс» підкреслив, повертатися в Україну поки не збирається. Розраховувати вартість вугілля за формулою «Роттердам Плюс» для українських теплоелектростанцій почали у 2016 році. Це мало б забезпечити незалежність від постачання палива з Донбасу. За методикою, вартість вугілля визначалася за середньою ціною у портах Амстердама, Роттердама, Антверпена, плюс доставка в Україну. За роттердамським тарифом ТЕС отримали близько 25 мільйонів тонн вугілля. Проте в НАБУ і САП наголошують, з Нідерландів імпортували лише 0,5% цього палива. Решту купували в Україні. Тариф при цьому не змінювався і включав вартість доставки з-за кордону. Її учасниками є 6 осіб, 4 з яких відпустили під заставу. Ще один перебуває в міжнародному розшуку, і його САП теж просить взяти під варту. Щодо Вовка ж, у прокурорів є 5 діб на подання апеляції. Без вироку суду закордонні правоохоронці екстрадувати його не можуть. Відсторонити не можна залишити. Вища рада правосуддя годину тому закінчила розгляд клопотань ГПУ про відсторонення голови окружного адмінсуду Києва Павла Вовка та його колег. Яке рішення ухвалили, знає Даніїл Снісер. Від ранку під стінами Вищої ради правосуддя чатують десятки активістів. Це правозахисники та представники громадських організацій. Люди обурилися діями Генпрокуратури, яка намагається відсторонити голову окружного адмінсуду Павла Вовка та одного із суддів. Ми бачимо, що, на жаль, реформа суддівська провалилася. І зараз, скажімо так, цими діями тиску на суддів окружного суду можна просто задавити суддівську владу. Оскільки саме в окружному суді розглядалися такі резонансні справи і по Уляні Супрун, і по тарифам на газ, і по Приватбанку, і різні справи. І чомусь саме цих суддів зараз в РП хочуть відсторонити. Позиція прокурорів – служителі Феміди не можуть виконувати суддівську роботу, поки йде слідство. Хоча й самі припускають достовірність доказів проти суддів під питанням. Я маю велику надію, що я зможу впевнити і вас, високих професіоналів, юриспруденції, оскільки навіть попри заперечення належності допустимості доказів, зокрема протоколи і результати негласних слідчих розшукових дій, які поодиноко, можливо, могли б стати підставою для низки сумнівів, різного роду трактування. Хотів би зазначити, що це не розгляд справи по суті. І тут немає підсудного, немає обвинуваченого, і тим більш немає ніякого винного. Тут є суддя Вовк, якого конкретний прокурор Кість підозрює у скоєнні злочину. Тобто невинуватість Вовка на сьогоднішній день, вона є аксіомою. Голові окружного суду та його підлеглому інкримінують винесення завідомо неправомірних рішень та втручання у хід справ. Головний доказ ГПУ – аудіозапис, який нібито був здійснений під час проведення негласних слідчих дій у кабінеті Павла Вовка. Щоправда, жодних експертиз плівок слідчі чомусь не проводили, тому ідентифікувати, чий саме звучить голос, неможливо. Моя позиція – записи не відповідають дійсності. Засідання тривало майже 7 годин. Вердикт Вищої ради правосуддя – Вовк не може бути відсторонений. Про відсторонення судді окружного адміністративного суду міста Києва здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності відмовити. Прокурор так і не зміг чітко відповісти, а звідки ж взялася ця чернігівська прокуратура в цій справі. Ну і головне, що так і не змогли пояснити, як же детективи НАБУ могли проводити розслідування без процесуального керівництва з боку спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чому я це пов'язую з політикою? Тому що квітень місяць. Було засідання РНБО. Петро Порошенко під час прямого ефіру зазначив, дав доручення правоохоронним органам розібратися з незалежною позицією окружного адміністративного суду міста Києва і його суддів. А дав доручення протиправне, незаконне Вищої кваліфкомісії перезавантажити суд. У мене було особисте спілкування з колишнім президентом, де мені ставились певні
задачі. Я ці задачі не виконав і не виконував. І як наслідок втратив довіру колишнього президента, і мені була передана погроза, тому що я погано закінчу. Подібне клопотання прокурорів щодо відсторонення судді Ігоря Погрібніченка Вища рада правосуддя вже розглянула. У його задоволенні колегія також відмовила. Даніл Снісар, Валерія Дерменджієва, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. 1 вересня під загрозою. В одній зі шкіл на Дніпропетровщині не встигли завершити ремонт. Чи доведеться дітям брати на уроки каски і чому роботи затягують, з'ясували наші кореспонденти. Олександра 1 вересня мала піти вже в 6 клас. Однак учитися дівчині доведеться мало не на будівельному майданчику. От моя парта і от подоконник. Ну, здесь на подоконнику є кирпичі і пісок. До початку нового навчального року лишилися лічені дні, а в Чаплинській школі досі триває ремонт. Вікна замінили, а підвіконь і відкосів немає, стіни потріскані, запліснявілі. Ми побачили настоящую картину, що все дуже, дуже плохо. Капітальний ремонт у школі розпочали ще в березні. Сподівалися завершити до кінця літніх канікул. Та при ремонт оцінили в 35 мільйонів гривень, але підрядники кажуть, отримали тільки аванс. Фасад відремонтували та продовжують роботу лише тоді, коли надійде решта зазначеної суми. Зараз ведуться роботи по утепленню фасаду. І поки ми ніяких робіт не ведемо, так як є часові задержки по оплатам роботи. Заказчик вирішує ці питання на даний момент. Замовник – обласний департамент капітального будівництва. Після скандалу, що здійняли батьки, гроші підрядникові пообіцяв перерахувати. А доки роботи не завершені, пропонують перевести дітей у іншу школу, організувати там навчання у дві зміни. Та батьки категорично проти. Більше 60 років в школі. Вона вже розвалюється повністю. Там немає ні спортплощадки. Там нічого нету. Будівельники кажуть, якщо гроші не дійдуть, готові працювати навіть у кілька змін, щоб устигнути до початку навчального року. Та чи впораються зі своїм завданням, чиновники побачимо вже 1 вересня. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. А от у Львові сотні малюків цього року не зможуть піти у дитсадки. Не вистачає місць і вихователів. Проблеми дошкільної освіти у матеріалі Христини Гашенко. У львівський садок за електронною чергою зареєструвати малюка можна у 3 міські дошкільні навчальні заклади. Про зарахування дитини у садок батьки отримують смс-повідомлення. А от Наталка Борська уже знає, у жоден із 3 садочків її донька не потрапляє. Як сказала нам завідувачка садочку, що ми не проходимо через те, що нас пільгові категорії посунули десь вгору вище, і ми лишаємося поза садком. У львівські дошкільні навчальні заклади цьогоріч не зможуть піти майже 400 малюків. Сподівання лише на батьків, які з вересня відмовляться від садка. І на їхні місця зможуть взяти дітей із черги. У міськраді кажуть, проблема в тому, що нових дошкільних закладів не будують, однак обіцяють відремонтувати старі приміщення. Ми маємо відновити те, що маємо сьогодні. Розумієте, 11 дошкільних навчальних закладів – це ті приміщення, які по 20-25 років пустували, які зараз є в роботі. Дітей багато, вихователів мало. У львівських садках вкрай бракує працівників. На сьогодні у місті майже сотня вакансій. В одному з міських садків цього року звільнилося 2 вихователів. Усе через низьку зарплатню, каже директор. Педагог без досвіду роботи отримує трохи більше як 3 тисячі гривень. Майже стільки ж його помічник. Одна дівчинка, знаю точно, їде за кордон. Інша просто знайшла більш оплачувану роботу. Шкода, тому що робота гарна, робота з дітьми завжди приємна. За 3 тисячі гривень уже 2-й рік вихователем працює Христина Маселко. Зізнається, фінансово допомагають батьки. Я ще більш-менш забезпечена, якби я жила, наприклад, сама, як мої знайомі, які живуть самі, знімають квартири, мені б цього було недостатньо. Тут би не було таких молодих вихователів. Удвічі більше 6 тисяч гривень зарплати отримує вихователь із 30-річним досвідом роботи. Оксана Федишин каже, і цих грошей мало, та дітей любить більше, тому залишати садок не планує. Я не уявляю, щоб я поїхала десь в Італію, доглядала когось старого. Ото тяжко, ви розумієте. А дітей доглядати, то є щастя. Із міського бюджету вихователям доплачують 10% до зарплати. Більше, кажуть, не мають можливості. Підняти зарплату всім освітянам у міськраді просять президента. До нього звернулися із відповідним листом. Христина Лишенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.
В Одесі суд обрав запобіжний захід Вадиму Чорному. Саме його прокуратура називає власником готелю «Токіо Стар», де у ніч, я нагадаю, із п'ятниці на суботу під час пожежі загинули 9 постояльців та ще 10 зазнали травм. Чорного суд відправив на 2 місяці у слідчий ізолятор без права внесення застави. Таким чином було підтримано клопотання прокурорів. Вони підозрюють підприємця у порушенні правил пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. За попередніми даними слідства, займання електропроводки сталося у пральні готелю. Сам Вадим Чорний та його адвокати наполягали на тому, що бізнесмен не є власником згорілих приміщень. Вони планують оскаржити це рішення суду. Я всем продемонстрировал, что все возможные средства пожарной защиты, все мыслимые средства пожарной защиты у нас были. Как показали сами пострадавшие, они все сработали. Надо понимать, что это политический заказ, судья выполнял заказ. Обвинувачення в рамках цього кримінального провадження для підозрюваного вимагало саме запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, тому що потенційно існують ризики впливу на безпосередніх свідків, не виключено потенційну можливість впливу на слідство і можливість переховуватися, тому що, як факт, під час досудового розслідування обшуків було знайдено копію паспорту громадянина іноземної держави. Теракт напередодні саміту Великої Сімки попередила французька поліція. Затримані 4 чоловіків та 1 жінка. Обвинуваченим від 24 до 45 років. Увагу правоохоронців привернуло їхнє листування у соцмережах. Обговорювали можливий підпал у готелі, де збираються розмістити охоронців. Затримані вже спливали у списках спецслужб за участь у анархістському русі. Я нагадаю, саміт G7 відбудеться на південному заході Франції у місті Біарріц із 24 по 26 серпня. У Ріо-де-Жанейро озброєний чоловік захопив автобус із 30 пасажирів. Людей тримав у заручниках, салон облив бензином і погрожував підпалити. Поліцейські 3,5 години вели переговори із нападником. Урешті, коли терорист вийшов із автобуса, його застрелили. У кишенях знайшли муляж, пістолета і ніж. Мотиви зловмисника так і не вдалося з'ясувати. Вимог він не висував, але пасажири не постраждали. Ніхто, крім них, на Буковині провели масштабні навчання десантників. Уперше усі охочі мали змогу на власні очі побачити бійців на землі і в небі. Спостерігали за навчанням і мої колеги. Невеликий аеродром у селищі Лужани, що під Чернівцями. Сьогодні тут людно, як ніколи. Десантники готуються до стрибків. Та перш ніж піднятися у небо, налаштовують парашути. Якщо порівняти зі стрибком, то десь стрибок – це 1%, 99% складання цього парашута. Але задоволення, яке ти отримуєш від цього стрибка, воно просто не передається ні словами, навіть ні тією втомою, яку ти ощущаєш при тому, як його складаєш. Поруч із солдатами досвідчені інструктори дають настанови, перевіряють справність обладнання. Військові розділяються на групи по 16 у кожній. Стрибатимуть з вертольота Мі-8 армійської авіації сухопутних військ. Пілоти із Львівщини. Висота виброски в нас, так як тут є, виконують стрибки з парашута і строковики, і контрактники, 600-800 метрів і спортивні парашути 3000 метрів. На аеродромі новачки поруч із уже досвідченими парашутистами. Для Русіни сьогоднішній стрибок третій у житті. Каже, всі команди виконувала на рівні з чоловіками. Дуже переповнена емоціями, руки дотепер трясуться. Дуже страшно. Але воно того вартує, тому що це пережити, побороти себе, доказати собі, що ти можеш. Це не всім хлопцям навіть це під силу. Із захопленням за білосніжними куполами парашутів спостерігають глядачі. Сьогодні їм уперше дозволили подивитись на навчання десантників. Любимо, нравиться, подобається. Маємо вдома телескоп, дивимося на зірочки. Да? Да. Навіть хочемо політати, але що зарано. Виконанням завдань керівництво військової частини задоволене. Усі десантники приземлилися без травм та забоїв. По закінченні тренувань військовослужбовці вирушать на Східний фронт боронити єдину та неподільну Україну. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.
Сморід і затоплені під'їзди. У Миколаєві вже більше як тиждень не можуть полагодити аварію на колекторі. Хто винен і чому ні комунальники, ні районна влада втручатися не квапляться? Дивіться у сюжеті. Ніна Олександрівна мешкає на 4-му поверсі, їй за 80. І таких літніх, як вона, в будинку чимало. Пенсіонери вже котрий тиждень не можуть виходити на двір, та й вдома всидіти неможливо. Похоже на запах гнілі якогось. Такий от гніль запах. Чого-то розложення таке. Може бути фекальний такий от запах. Причому більше похож на це, на фекалку. Становиться сильним. Особливо вот починається утром. На першому поверсі цього будинку розташовані магазини, РАХС, амбулаторія та стоматологія. Працювати повноцінно зараз вони не можуть. Ми не можемо приймати пацієнтів. Ми закриті, ми терпимо убитки. Два тижні тому мешканці вперше відчули неприємний запах. За кілька днів він став нестерпним. Спустившись у підвал, люди побачили, що стічні води залили приміщення майже на метр. З каналізаційних люків перетікало все по залізобетонним карабам ко мені в підвал. У нас виходи були заізоліровані. Ну, поток води, як би, і давлення, і вони розрушились, і потихонечку почала просачуватися вода. В течені неділі вода просачувалась. Аварійна бригада, яка кілька разів приїжджала на місце, нічого зробити не змогла. Мешканці неодноразово зверталися до чиновників, до адміністрації району, навіть намагалися відкачати воду власними силами. Але жодні зусилля результатів не дали. Гнила вода прибуває щодня. У водоканалі пояснили, виною всьому пошкоджений колектор, який пролягає неподалік. Але відремонтувати його в повному обсязі наразі не можуть. Сеть проходить через ринок. На каналізаційній сеті стоять кіоски, які потрібно демонтувати. На даний момент з директором ринку ми вже договорились, вони в середу уберуть вже всі кіоски. У водоканалі планують полагодити колектор впродовж 2 тижнів. Принаймні обіцяють, коли домовляться з усіма підприємцями. А поки що мешканцям мікрорайону доведеться зачекати. Проте людей непокоїть не лише нестерпний сморід, а й загроза того, що стічні води пошкодять комунікації. А відновлювати їх доведеться власним коштом. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. У Туреччині лісові пожежі підступають до відомих курортів. На околицях Бодрума, де відпочивають тисячі українців, вже евакуюють людей. Утім, заспокоюють, поки що відпочивальникам нічого не загрожує. Найбільше стихія вирує на заході та півдні країни. У провінції Змір вогонь винищив 500 гектарів лісу. Гасити пожежу відправили кілька сотень пожежних авто, десятки вертольотів і бульдозерів. Причиною займань називають аномальну спеку. Новий королівський скандал у Великій Британії. Не встигли журналісти припинити публічне шмагання принца Ендрю, як уже сьогодні від ЗМІ дісталося подружжю Гаррі і Меган. Чим не догодили пресі найясніші особи, розповість Світлана Чернецька. 4 перельоти за 2 тижні. Із відпустки у відпустку літає принц Гаррі з Меган Маркл та первістком Арчі. На початку місяця вони втрьох були на Ібісі. Святкували 38-річчя молодої мами. А минулий тиждень провели на Лазуровому узбережжі Франції. Розкішний маєток із краєвидом на Ніццу. Королівське подружжя гостювало на віллі співака Елтона Джона. Туди й назад добиралися приватним джетом. Саме це й обурило британські таблоїди. Герцоги Сасекські позиціонують себе затятими захисниками довкілля, але постійно користуються літаками – екологічно найбруднішим видом транспорту. Один із найбільших викликів сучасності – це, без сумніву, кліматичні зміни. І всі ви відчуваєте це у щоденному житті. Це переміни традиційної погоди, жорсткі циклони та підняття рівня моря. Публічні заяви йдуть у розріз із їхнім життям. Якби принц з сім'єю полетіли не приватним, а комерційним рейсом, це було б у кілька разів менш шкідливо для атмосфери. Тим паче, що із Лондона в Ніццу курсує до 20 рейсів на день. Скандал розгорівся чималий. На захист королівської родини довелося стати самому Елтону Джону. Легендарний співак запевнив, що він оплатив переліт Гаррі, Меган і маленького Арчі.
Ми з Девідом хотіли, щоб після напруженого року важкої праці та відданості роботі молода сім'я провела відпустку в безпеці та у спокої нашого будинку. І щоб забезпечити високий рівень захисту, ми надали їм приватний літак. Ба більше, каже, пожертвував значну суму організації «Вуглецевий слід», аби перекрити шкоду від перельотів королівської родини. Елтон Джон був дуже близьким другом матері принца Гаррі, леді Діани, тож не може змовчати, коли подружжя цькує преса. Мовляв, воліє захистити від непотрібного втручання. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Музей якої музичної зірки відкрили у Великій Британії, як Індія підкорює місяць і якою має бути ідеальна шафа жителя Пхеньяна. Про це та не тільки у нашому огляді. Перекути матраци. В американському Денвері шквальний вітер підхопив десяток надувних підстилок і закружляв їх по галявині. На матрацах люди збиралися дивитися кіно «Просто неба». Утім, погода зіпсувала плани. Очевидці, які зняли усе це на відео, назвали дивовижу великим переселенням матраців. Індія на місяці. Індійські вчені успішно вивели космічну станцію «Чандраян-2» на місячну орбіту. Її доставив корабель, який запустили у липні. Наступний етап – кілька маневрів на орбіті. Потім станція має сісти біля Південного полюса. Вперше в історії. Посадку запланували на 7 вересня. На борту станції є місяцехід, який досліджуватиме поверхню спутника Землі. Дива Чучхе. На виставці у столиці Північної Кореї показали новинки в галузі дизайну помешкань. Демонстрували меблі для дитячих кімнат, кухонь і вітальень. Найбільше ж уваги до технологічних звершень. Це, до прикладу, різні види автоматичних дверей, які живляться від сонячних батарей. За словами організаторів, свої розробки до Пхеньяна привезли півсотні виробників з усієї країни. А в Пекіні виставка роботів. На всесвітній конференції у столиці Китаю представили машини, що літають, плавають і роблять операції на мозку. На окремому майданчику людей розважали і роботи-аніматори. Наприклад, робопес і дрон у вигляді чайки. Похвалитися своїми розробками з'їхалися науковці з 22 країн. Загалом понад 4 тисячі учасників. Триватиме виставка до 25 серпня. Стародавнє мистецтво. Археологи в Перу відкопали барельєф віком 3800 років. Артефакт знайшли серед руїн храму. Святилище звели представники цивілізації під назвою Норте-Чико, найдавнішої в Америці. На барельєфі зображена жаба, яка в цій культурі асоціювалася з водою, а ще людське обличчя – символ очікування дощів. На думку археологів, зображення свідчить про посуху, яка могла призвести до зникнення давньої цивілізації. У голландському місті Утрехт відкрився найбільший у світі велопаркінг. Стоянка розташована на центральному вокзалі та розрахована на 12,5 тисяч велосипедів. Працює цілодобово. Перший день паркінгу безкоштовний, далі 25 центів на добу. Раніше рекорд за кількістю велосипедних паркомісць тримав Токіо. Там одна з парковок може розмістити до 10 тисяч роверів. Музей Еда Ширана відкрили на батьківщині співака в англійському містечку Іпсвіч. Усі експонати збирали родичі і друзі, хотіли розказати про перші кроки Ширана на сцені. На виставці можна побачити дитячі фото і відео зірки, його особисті речі та декорації з кліпів. Вхід безкоштовний. Відкриття приурочили до концерту, який Ширан незабаром даватиме в Іпсвічі. Рідкісним черепахам у Саргасовому морі загрожує мікропластик. Це з'ясували науковці з організації Greenpeace. Вони провели там дослідження. У водоростях, якими харчуються ці тварини, виявили надто високу концентрацію дрібних пластикових частинок. Потрапивши в організм, вони накопичуються в тканинах і призводять до загибелі черепах. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.